цими різдвяними днями в селі Ганнопіль відбулось свято для дітей з особливими потребами. Організувала та провела захід Християнська церква Спасіння, яка вже більше 10 років опікується згаданою категорією дітей із сіл Славутського району. Пастор церкви Сергій Конончук привітав усіх присутніх з різдвяними святами та нагадав історію народження того, чиє Різдво вже більше 2000 років святкує більша половина людства. Ще більш святковою атмосферу свята зробили спільно проспівані різдвяні пісні, а вихованці недільної школи продемонстрували театральне дійство, яке відтворювало моменти народження Спасителя людства – Ісуса. Християнська церква Спасіння вже не один рік діє у селі Ганнопіль, і за цей час налагодилась гарна співпраця з сільською громадою в особі її голови Маргарити Медведюк, яка охоче відвідує заходи, організовані членами церкви. Сьогодні ви робите добро, таке, що мені кажеться, мало людей, які роблять таке добро, як ви робите сьогоднішній день. Хочу вам всім побажати самого на всім здоров'я. Коли здорові діти, коли здорові батьки, ми здорові. Тут нехається і життя радується, і ми хочемо працювати, хочемо жити і далі працювати. Від імені громади пастору церкви Сергію Конончуку було вручено подяку, а присутні на святі дітлахи отримали у подарунок фрукти. Завітали на свято до Ганнополя і інші поважні гості. Фрау Регіна Мюллер з Німеччини зі своїми помічниками та Анна Тупчик з Києва. Усіх цих людей свого часу об'єднала спільна проблема – діти з вадами, які з'явилися в їхніх родинах. З Божою допомогою вони навчилися з цим жити, сприймати своїх дітей такими, як вони є. А ще народилося бажання допомагати іншим. Знаєте, дорогі мами, тати, бабусі, дідусі, яких дітки з особливими вадами – це нелегка, нелегкий шлях. Ну, знаєте, Бог знає, що ви справитеся з цим. А для тих, хто знає Бога, Бог каже, щоб ми допомагали таким людям, щоб ми разом. Господь просто по-особливому любить більше над усіх любить. Тому що Бог є любов, він знає, що ви справитеся. Вже більше 20 років Анна Адамівна активно займається роботою з дітьми-інвалідами-візочниками. За цей час в місті Олександрія Рівненської області організовано безкоштовні табори для дітей з особливими потребами, тож присутні отримали запрошення їх відвідати. Вже не вперше в Україну приїздить Регіна Мюллер, яка познайомилася з Анною Тупчик 16 років тому. Обох жінок об'єднало прагнення подарувати радість та надію тим, хто, здавалося б, втратив їх назавжди. Чималу фінансову допомогу у вигляді засобів гігієни та продуктів харчування завдяки фрау Регіні отримують і діти з особливими потребами нашого району. Посередниками у цій добрій справі виступають члени Християнської церкви Спасіння. У розмові з нами фрау Регіна зазначила, що вражена тим, що в Україні батьки, особливо в селах, самотужки виховують дітей з особливими потребами. В Німеччині цей догляд здійснювати значно простіше. Я бачу, що сім'ям дуже важко забезпечувати своїх дітей з вадами саме матеріально, і також немає таких можливостей, особливо, якщо це не в місті, а десь в селі знаходиться. Бачимо те, що дуже потрібна допомога не тільки від нас, а також і від управління. Ще ми дізналися про те, що завдяки міжнародній місії, яку представляє фрау Регіна Мюллер, покращення умов проживання отримали й діти у Кенії. До слова, африканські країни обрано не випадково, адже фрау Регіна сама виросла в Африці, тож добре знає потреби її жителів. Вже 8 років працюємо також в Африці, в Кенії. В Кенії ми займаємося трошки іншим служінням, ми будуємо там школи, тому що іменно в самих бідних районах Кенії ми будуємо школи. Близько 10 шкіл вже було построєно, ну і діти тут.
Свою вдячність за моральну та матеріальну підтримку фрау Мюллер та організаторам заходу охоче висловлювали батьки та родичі дітей. А на згадку про Україну фрау Регіна повезе додому чимало пам'ятних подарунків. Враження в мене тільки позитивні, тому що тут, виходить, це вже не перший раз ми тут збираємося. Такі заходи не перший раз проводяться для дітей-інвалідів, так як нами опікуються, не опікуються, а завжди приїжджають ті люди, які віддають себе, свій вільний час і свій позитив завжди возять по всьому нашому району, по нашому осередку і віддають себе, підтримують батьків. Хочу подякувати всім тим людям, які займаються такими дітьми, які мають силу і віру, і моляться, і Божого їм благословення і благодаті, і сили, і здоров'я на багато років. На додаток, кожен з дітлахів отримав подарунковий пакунок від міжнародної християнської місії «Добрий самарянин», а смачним завершенням заходу став святковий стіл з солодощами та фруктами.